І зараз поговоримо про те, як аграрії вирощують попри війну, попри ворожі обстріли, врожай. До нашого ефіру долучається Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. Вітаю вас, пане міністре. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Радий вас бачити. Навзаєм. Напевно, можна назвати цю посівну кампанію найважчою. Вона завершена. Які площі вдалося використати для цього? Яку частину ми втратили? І що буде із врожаєм у такому разі? Ну, очевидно, вона найважча по зрозумілим причинам. Засіяли ми приблизно на 25% менше, ніж минулого року. Тобто це з врахуванням того, що основна частина незасіяних земель – це землі, які зараз під окупацією, яких ми не враховували в посіві. Тобто землі, які ми фізично контролюємо, в абсолютній більшості засіяні фермерами, і треба віддати їм належне, вони старались, як на мене, зробити максимум, що могли зробити в цих умовах. Цього року більше ярої пшениці і сої засіяли. Як і чому змінилася структура посівних площ? Структура посівних площ змінюється і буде змінюватись по зрозумілій причині. Оскільки в нас заблоковані порти, в нас дуже важко вивозиться зерно з країни, є тенденція до збільшення, вона стійка і досить суттєва. Але на це, щоб вийти на ці об'єми, потрібен необхідні об'єми, щоб попит з пропозицією співпадав і щоб ціна піднялась для фермерів. Потрібен ще час. Враховуючи і розуміючи це, фермери старалися зробити одну з двох речей. Перше, або замість кукурудзи, яка основна в нас яра культура, яка сіється весною, посіяти щось дешевше в технології, відповідно, прикладом може бути збільшення ярої пшениці. Або посіяти щось інше, яке більш-менш подібне по затратах, або не набагато дешевше, але яке на гектарі дає менше тонн, щоб легше було вивезти і продати, виходячи з об'єму. Тому, очевидно, з цих причин ці культури пропорційно збільшилися. Тепер постає питання збору та зберігання врожаю. На які обсяги розраховуємо і яка ситуація у нас із зерносховищами? І чи вони можна їх забезпечити так, щоб по них не вдарили ракети? Дивіться, в нас прогноз наразі по урожаю нового 60 мільйонів тонн. Це разом з соняшником, з олійними і зерном. Пшениця, кукурудза. Це досить великий об'єм. Скажімо так, на початку посівної ми робили прогноз 50 мільйонів тонн. Тобто ми його вже два рази підняли. Спочатку 50, потім 60. З рахуванням того об'єму, який ще ми не вивезли, і з рахуванням з тими темпами, як ми вивозимо, нам дійсно не вистачає зберігання. Тим більше ми розуміємо тенденцію, що фермери, аграрії, які будуть збирати і збирають зараз урожай ближче до лінії фронту, вони будуть старатись його вивезти на зберігання ближче до центральної або до західної країни. Особливо в цих місцях буде гостра потреба в додатковому зберіганні. Але над цим активно працював бізнес, щоб завести мобільне зберігання одноразове, так звані рукава або іншого типу одноразове зберігання. Також міністерство. В цьому сильно помогла Англія і Канада. І, в принципі, ми з наступного місяця розкажемо ринку, яким чином ми ринок будемо забезпечувати механізмами по зберіганню і в тому числі за грузчиками і вигрузчиками. Тому за зберігання, скажімо так, я особисто і міністерство найменше хвилюємося, значно більше роботи. Це пов'язано з збільшенням логістики по вивезенню. І вона значно складніша. Все ж таки, знаючи росіян, чи передбачені якісь заходи, аби уберегти ці сховища від ударів ракетних? Їх насправді в Україні дуже просто багато. Зараз знайти безпечне місце неможливо, навіть якщо ти не на лінії фронту на сході.
згідний з вами, і ви, в принципі, по суті, відповіли на це питання. Неможливо його, в принципі, всі захистити, тому що вони стріляють навіть по, як ми бачимо, по звичайним цивільним об'єктам, де знаходиться багато людей. Що ж тоді говорити про елеватори? Разом з тим, їх настільки багато, ну, їх дуже багато, тому що країна в нас їх багато набудувала, і в нас одноразового зберігання цього року буде багато. Для цього в полях підготовлюються великі площі, що, я думаю, фізично і технічно їм це буде дуже важко зробити, масово. Хоча окремі речі по якихось знаковим інфраструктурних об'єктах я би, на жаль, не виключав. Ми це бачили в Миколаєві, в порту і в інших точках, які напряму зв'язані з логістикою зерна. Вони туди відправляли ракети. Тому, звичайно, ми можемо цього треба остерігатися і цього виключати не можна. А які ви бачите варіанти розблокування експорту зерна? Дивіться, у нас основні варіанти розблокування експорту зерна, вони, ну, очевидні. Перший – це питання, на якому зараз максимально всі сконцентровані. І я в найближчий час очікую активізації і більш конкретики по цьому питанню. Но залишимо, скажімо, це так для основних спікерів по цьому питанню. Це пов'язане з Чорним морем. Це перший маршрут. Друге, ми активно працюємо над збільшенням логістики через західні кордони. В нас за цей місяць, я думаю, буде біля 2 мільйонів тонн. Це за червень. Зерна, яке вже перейшло через по нових логістичних маршрутах, по суті, нових порівняно з довоєнними. Довоєнними мається на увазі долютневими. Це Польща, Румунія, Угорщина, Словаччина. Це дуже багато. І ми маємо потенціал там збільшуватись. Ми бачимо, вже більше 20 компаній будують або планують будувати перевалки в цих зонах. Ми проводимо переговори з Євросоюзом. В кінці липня, початку серпня буде окрема зустріч, досить широка, з широким колом учасників на рівні міністрів аграрних транспорту відповідних країн для того, щоб збільшувати інфраструктуру європейську, в першу чергу, по вагонах і по автотраках. Це щодо перевезення зерна, бо їх катастрофічно не вистачає. Для порівняння, зерновозів українських, Україні, нашого типу, для широкої колії, якими ми забезпечували зерно в порти раніше, це 5-6 мільйонів тонн, що ми перевозили з портів. От воно доходило туди зерновозами. Їх 27 приблизно тисяч. На всю Європу їх 12 тисяч – це європейських зерновозів. Тому, коли ми довозимо це зерно до кордону, потім стараємося перегрузити, йому далі важко доїхати до портів. Тому ми вже визначили з європейцями точки, над якими треба працювати. Для цього треба внутрішня компенсація європейська. І поміняти плани заводів, а також виробників автотранспортно на найближчі 2 роки, поставити черговість по саме зерновозам. Тобто це вже такі конкретні питання, а не загальні терміни. Типу гуманітарні коридори або щось подібне. Так, починало з цього. Так, я вам вдячна за конкретику і за розмову. Говорити можна багато. Так, але ми обмежені в часі. Дякую. Це був Микола Сойський, міністр аграрної політики та продовольства України.